такая у нас стінка, уже закварцована кварцевою гвинтівкою штрейхфуд. Починаємо нанесення даного матеріалу. Ось цього декор Максі. Будемо робити два слої. Зараз формуємо, будемо формувати структуру першого шару. Невеличка така стінка, потрібно її задекорувати. Створюємо структуру першого шару з допомогою такої кісточки. Або шпателя, хто як називає. Далі по підсиханні вже цього слоя будемо наносити другий. Ця стінка вже готова. Чекаємо, поки буде підсихати. І вже далі буде наноситись на неї другий слой. Сторона трошки підсохла, це помітно. Створюємо фактуру. Такого типу. Поверхневець буде скрадатися воском у кольорі. Спочатку робимо фактуру, а потім вже зважуємо для кращого ефекту. Воскуємо практично пів стіни. Закінчена робота. Так от виглядаємо. Така структура у нас. Така от стіночка невеличка, симпатично вийшло доволі.
такого плана структура. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте запитання. Всім щасливо, до побачення.